нагородження колишніх співробітників, нинішніх співробітників аеропорту. Ми також очікуємо перемогу, тому що за багаторічний час існування аеропорту було багато досягнень. На жаль, війна несла негативні корективи і була певна програма прийнята перед повномасштабним вторгненням. Ми сподівалися, що будуть певні кошти виділені на ремонт злітної смуги, на термомодернізацію, і доволі пристойний ремонт був будівлі. Ну, тепер очікуємо перемоги. Я думаю, що у нас фахівці робили розрахунки, що дуже великий потенціал, і звичайно, що наш аеропорт запрацює вже в мирний час, тому очікуємо перемогу, віримо Збройним силам України.